Таврійські новини продовжують свою роботу. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. В обласній науковій бібліотеці імені Гончара відбулася презентація проєкту онлайн-тестування «Вело-ПДР». Це спільний проєкт патрульної поліції та херсонських велосипедистів. Під час зустрічі обговорили культуру водіння на дорогах, як діяти у разі ДТП, а ще присутні велосипедисти пройшли тест на знання правил дорожнього руху. Інспектор із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Херсонської області Антон Вах розповів, тести розроблені громадськістю спільно з департаментом патрульної поліції. З 18 по 30 липня по всій території України відбувається презентація велотестів, тобто вело-ПДД. Саме тести направлені на велоспільноту, в яких умовно вона поділена на три підпункти, тобто складається з 30 питань. Питання як з медицини, до медичної допомоги, питання розміщення транспортних засобів на дорозі, як перетинати дорогу і, власне, особистої безпеки. Кожен, хто сьогодні, наприклад, не був на презентації велотестів, вони зможуть будь-який час, чи це на комп'ютері, чи це на мобільному телефоні, це онлайн пройти даний тест. Тест взагалі направлений для того, щоб велосипедист нагадав собі в черговий раз правила дорожнього руху. Голова громадської організації «Велохерсон» Ярослав Концевий розповів, велосипедом користуються як діти, так і дорослі. Офіційно у Херсоні більше тисячі велосипедистів. Це ті люди, які активно беруть участь у різних громадських акціях. Велосипедист є учасником дорожнього руху, і правила дорожнього руху вимагають від велосипедиста знати правила дорожнього руху, але немає такої державної сертифікації. Тому ми пропонуємо пройти таку добровільну, скажімо так, сертифікацію, дізнатися, перевірити свої знання. А під час тесту, якщо ти чогось не знаєш, ти дізнаєшся щось нове. Тобто тест він перекриває всі знання, які є вимоги до велосипедиста. Ну, і ми хочемо, щоб змінилася трошки ситуація з дорожньо-транспортними пригодами, тому що є насправді багато ДТП, в яких винен велосипедист. Статистика така у нас є: 5 смертей велосипедистів в рік. В Херсоні, тільки в одному місті, а по області це ще більше. У заході взяли участь близько десятка херсонців. Першою пройшла тест Євгенія Горева. Я відповіла на всі питання правильно. Ну, тест, є складні питання, є такі трохи легші питання, але якщо ти читаєш правила дорожнього руху, ти їх знаєш, то є деякі питання медичного характеру, їх треба, ну, якось їх треба все одно знати, тому що надавати, ну, хоча б знати, як надати медичну допомогу, щоб не зашкодити чомусь. Денис Єгоров склав тест успішно. Важкі питання були, котрі стосувалися медичної допомоги. Тому що, ну, колись вивчав це, але дуже давно майже все забулося. А на велосипеді півроку як катаюсь. Ну, дуже-дуже цікава ця тема, і не тільки місто, ми і за місто. І прийшов, щоб покращити своє знання, тому що, ну, це дуже-дуже важливо. І без знань виїжджати на дорогу дуже-дуже небезпечно. Аліна Мокляка, Володимир Чепіного, ЮА «Херсон». Гран-прі 17-го всеукраїнського благодійного дитячого фестивалю «Чорноморські ігри» дісталось 15-річній Валерії Фурман з Кривого Рогу. Результати пісенного конкурсу оголосили сьогодні вночі під час закриття фестивалю. Нагадаємо, цьогоріч «Чорноморські ігри» тривали 3 дні – з 26 по 28 липня у Скадовську. За гран-прі змагались 46 вокалістів та гуртів, вік конкурсантів – від 6 до 16 років. У Херсоні вперше відбувся чемпіонат України з вейкбордінгу. Змагались 20 спортсменів, зокрема 5 жінок і 7-річний хлопець. Як проходили змагання, бачила Ольга Ляшенко. Це перше в місті змагання по вейкбордінгу. Це перші в місті змагання з вейкбордінгу. Приємно, нас підтримали. Багато приїхало спортсменів з сусідніх областей, таких як Одеса, Миколаїв. Людей багато. Цей спорт стає популярним з великою швидкістю. Просто збільшена скорість. Першими, говорить організатор Євген Кулешов, виступають початківці – група «Бігінери». А це група аматорів.
Учасники мають виконати трюки на воді – стрибки, трамплін з перехватами, обертами та ковзання. І обов'язково втриматися, не впасти з дошки, каже головний суддя змагань Олексій Башко. Оцінки йдуть, звичайно, за трюки, які виповнюються на воді, на флеті. Флет – це у нас осьовін, це гладка вода. Ще у нас є кікер. Ну і всі намагаються показати якомога більш різноманітну програму з високими амплітудами, гарними приземленнями і взагалі вільним володінням снаряду. Серед аматорів є дуже високий рівень, як для аматорів, так що вже там можна навіть думати про перехід до більш високих категорій. На дошці вейкбордист Сергій з Одеси під час виконання трюків встигає поспілкуватися з глядачами. Моя програма состояла із трьох базових трюків. Моя програма складається з трьох базових трюків. Вирішив зробити саме їх, щоб закрити категорію. Останній трюк називається «Вулкан». Одночасно у польоті я вхопив дошку руками. Це називається «Креп». Я не професійно катаюсь. Катаюсь вже третій сезон. Тільки для себе займаюсь, для задоволення. Катаюсь в оточенні любителів екстрима, як і я. Євген Кулишов не тільки організатор змагань, а й учасник. Під час виконання трюків двічі рветься канат та програму свою виконав. Я трішки більше 100 кілограмів. Мою масу тіла канат не витримав. За програмою, що задумував, все вийшло. Я пройшов до фіналу, а це не може не тішити мене. До виступу готується наймолодший учасник – 8-річний Федір Кушнір. Він єдиний у своїй віковій категорії. Фінішу Федір підпливає засмучений. Говорить, що не втримався на дошці, бо не розрахував свої сили. Я катався вранці і тоді добре виходила на поворотах, а зараз сил не вистачило. Сили просто потратили за сьогодні. Переможці у категорії «Бігінери» стали Олександр Часнок і Марія Дорошенка. У категорії «Аматори» – Сергій Білецький і Іраїда Геращенко. Ольга Ляшенка, Григорій Шматко, ЮА Херсон. Це вся інформація на цю годину. До зустрічі о 13:30.